Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. В Миколаєві поступово впроваджують інноваційну технологію ремонту покрівлі багатоповерхових будинків. Про новий підхід до ремонту даху – дивіться далі у випуску. На старий ковер механічним путем крепиться, дюбелями крепиться новий ковер. Процесс максимально механізирован. Що сварка швов йде машиною. Стрільби, підривна справа, відпрацювання навичок поводження з протитанковими гранатометами та іншими типами зброї. У складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ протягом місяця відбувалось злагодження підрозділів в польових умовах. Ну, сказати, для військового польові умови це життя таке постійне. Тобто, це якісь палатки, якісь окопи. Тобто, нічого такого не було. Всім задоволені. Монополія по-миколаївськи вперше для містян презентували історичну настольну гру. На мою думку, ця гра особлива своїм дизайном. Він неймовірно старинний та особливий. Миколаївський спортсмен Дмитро Бетнін виборов золоту медаль на Кубку Європи з кікбоксингу. Непростий шлях спортсмена та секрети його успіху – далі у випуску. Такий разнообразний, красивіший від спорту. Мені подобалося, я вже займаюся на протяжении 10 лет этим спортом, мне очень нравится, хочу продолжать и дальше. На подію в Миколаївській міській раді відреагував голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Він звернувся до миколаївців. В обласній державній адміністрації з'явилися перші коментарі щодо імпічменту Олександру Сінкевичу. За оцінкою юридичного відділу облдержадміністрації, депутати міської ради скористалися своїм правом, яке передбачено статтею 79 закону України про місцеве самоврядування. Процедура була витримана у певній відповідності до закону. Рішення вступило в законну силу. Голова обласної державної адміністрації зазначив, вибори як міського голови, так і до міської ради мають відбутися у законний спосіб. Після консультацій з народними депутатами України від Миколаївщини та членами громадської ради при обласної державної адміністрації, я дав доручення юридичному відділу відпрацювати законний механізм звернення до профільного комітету Верховної Ради на предмет припинення повноважень міської ради. Олексій Савченко має намір звернутися до Верховної Ради з поданням про розпуск Миколаївської міської ради. Триває судовий розгляд справи Миколи Романчука, екс-заступника голови Миколаївської облдержадміністрації. Колишньому чиновнику інкримінують хабарництво. Засідання розпочалося з виступу свідків. Одним із присутніх був Віктор Овчар, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Південний термінал». Я помічник на общественних началах. У мене не було ніяких, так сказати, таких офіційних обов'язків. Я був свободний чоловік, я мав в будь-який час приїжджати. Или по просьбе Николая Павловича мог приезжать и общаться. Ну, а было такое, что когда начинал, и в район мог с ним выехать, потому что людей много было. А вже в деталях Віктор Овчар відповідав на питання про перебіг подій саме 3 червня 2016 року, коли відбулося затримання. Військовий прокурор Південного округу та судді прискіпливо розпитували свідка про обставини того дня та осіб, що контактували з ним та самим підозрюваним. Тож він у вас тут розуміє, що він залишив якийсь сверток, так? Совершенно верно. А скажіть, будь ласка, де він цей сверток залишив? Нагадаємо, судовий розгляд справи Миколи Романчука триває трохи більше року. У червні 2016-го силовики знайшли в автомобілі помічників чиновника 90 тисяч доларів США. Це частина суми, яку вимагали від підприємця за сприяння оформленні документів на видобуток корисних копалин. Згодом співробітники СБУ та прокуратури провели санкціоновані обшуки на робочих місцях та за місцем проживання фігурантів справи, в тому числі у маєтку першого заступника губернатора. Тут він зберігав валізою з 300 тисячами доларів США та ювелірні вироби. Під будівлею спецслужби виявили мережу тунелів, в яких знаходилися сейфи з золотими злитками, старовинними іконами та антикваріатом. У схованках також зберігалася чорна бухгалтерія. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаєві поступово впроваджують інноваційну технологію ремонту покрівлі багатоповерхових будинків. Про нові матеріали та підхід до ремонту даху в цілому журналістам розповіли представники міського департаменту житлово-комунального господарства. Особливістю нової технології насамперед є те, що під час ремонту покрівлі немає необхідності демонтувати старий настил рубероїду та стяжки, що під ним. Раніше квартири останнього поверху залишалися в прямому сенсі без даху. На тепер технологія змінилась. На старий ковер механічним путем крепиться, дюбелями крепиться новий ковер. Процес максимально механізований, що сварка швов йде машиною. За рахунок механізованого процесу немає потреби у застосуванні газополум'яного устаткування, а це насамперед впливає на безпеку праці. Настил, який використовують при ремонті, також має технологічні особливості. Він більш гнучкий і міцний, аніж рубероїд. Тому має довший термін експлуатації. Аби повністю відремонтувати дах 9-поверхівки, за новою технологією потрібно 3-4 тижні. Перші ремонти із застосуванням новітніх матеріалів та технологій у Миколаєві виконали рік тому. Протягом цього часу відстежували, як нова покрівля реагує на перепади температури, зміну сезонів року та на інші фактори, які можуть негативно впливати на покрівлю. Висновки комунальників – новий матеріал та технологія зарекомендували себе позитивно. Плюс, ко всьому прочому, ця технологія дозволяє працювати і зимою. Технология позволяет просушивать кровлю, просушивать ту влагу, которая была накоплена ранее, и, соответственно, не влечет к появлению новой сырости в квартирах. Наразі покрівлю замінюють на одному з будинків Корабельного району. Ремонтні роботи знаходяться на фінішному етапі. У міському департаменті ЖКГ звітують, до кінця року за новою технологією відремонтують ще один дах. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Бойова активність противника змістилась з Донецького напрямку на Луганський. За минулу добу російсько-окупаційними військами режим припинення вогню був порушений 12 разів. В результаті бойових дій четверо українських захисників отримали поранення та травми. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Бойовики з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї відкривали вогонь по наших позиціях на підступах до Станиці Луганської, Валуйського, Новоолександрівки, Трьохізбинки. На Приморському напрямку увечері російські найманці впродовж декількох годин обстрілювали з озброєння БМП автоматичних гранатометів та кулеметів. У відповідь військовослужбовці Збройних сил України 8 разів застосовували зброю для примушення противника до миру. Українські військовослужбовці допомагають жителям прифронтової зони, які залишаються в зруйнованих бойовиками будинках. Так, в Авдіївці бійці доставили продукти харчування місцевій родині. В лютому цього року їх будинок був вщент зруйнований ворожими артилерійськими обстрілами. Приїжджали ті ребята, дивилися, ну, мої каструлі, мої все погоріло, сонечки. З дрова з дідом рубали, пиляли, і все погорівши. Пала! Біда на нас. Як ми живі осталися, синочок? Не знаю, міленькі. Ну, живі осталися, бачите? Жінка показує осколки снарядів, які з 2014 року і досі прилітають на її ділянку. Прилітало, га? Це? Ага. Це град. Ну, воно йому ж таке збило. От гляньте, які прилітають це. Угу. От. Також в зоні проведення антитерористичної операції військові лікарі 66-го мобільного госпіталю консультують та оперують цивільне населення. Можливо, вже будуть нас там дихати, піддихувати. Ні, слышите правильно? Хорошо все пройшло? Да, нормально. Удобно. Військові медики консультують місцеве населення не тільки у відведенні для цього дні. Невідкладна як терапевтична, так і хірургічна допомога надається цілодобово. В основному це питання, що стосується консультацій таких вузьких спеціалістів, як нейрохірург, судинний хірург. І тому в зв'язку з тим, що таких спеціалістів фактично в даному регіоні немає. Крім того, медичні бригади госпіталю виїжджають до амбулаторій регіону для надання консультативної допомоги на місці. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині завершились навчальні збори оперативного резерву першої частини. Відбувалось злагодження підрозділів в польових умовах у складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади ВДВ протягом місяця. Основний ухил в цьогорічних навчаннях зробили на показово-практичні дії в польових умовах, поза розташуванням частини, що стало справжнім випробуванням не лише для сотень прибулих резервістів, але й для офіцерів бригади та інструкторів. Заняття мають на меті у стислий термін відновити та вдосконалити військові навички резервістів. З них близько 90% мають за плечима бойовий досвід. Воював з початку самої війни. Це з березня 2014 року. Перебував у різних місцях. Ну, все мене було зв'язано з 93-ю бригадою. Я тільки 1 числа ось звільнився з 93-ї бригади. Сюди попав на збори. Ну, не думав, що попаду, звісно, в десантники. До програми навчань увійшли стрільби, підривна справа, відпрацювання навичок поводження з протитанковими гранатометами та іншими типами зброї. Освіжили знання з тактичної медицини та військової топографії. Умови навчань були максимально наближені до бойових. Ну, сказати, для військового польові умови – це життя таке постійне. Тобто, це якісь палатки, якісь окопи. Тобто, нічого такого не було. Всім задоволені. В бригаді цьогорічні збори вже проаналізували, щоб в майбутньому навчання для резервістів відбувалося якомога якісніше та комфортніше для новоприбулих. Ви показали, що ви є гідними нащадками козацького роду, довели, що в складний час можете виконувати завдання за призначенням, тим самим ви є гідним резервом Збройних сил України. За результатами навчальних зборів, кращі резервісти під час урочистого ранкового шикування були нагороджені подяками, грамотами та пам'ятними подарунками. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Особливо козацьку екскурсію для дітей з інвалідністю організували співробітники Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Розважально-пізнавальний захід приурочили до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Для малечі співробітники музею підготували насичену програму. Спочатку дітей познайомили зі святом Покрови, розповіли про пов'язані із ним традиції та історію виникнення. Також гості могли особисто долучитись до деяких святкових обрядів. Покрово матінка, покрий нас і цих дітей своїм покровом, та ізбави всіх від усього злого. Козацькому роду нема переводу, і кожного разу, коли у нас в музеї приходять діти, ми їм нагадуємо, що вони нащадки своїх славетних предків. Козаки нас навчали, живіть сьогоднішнім днем, кохайте свою родину і любіть свою батьківщину. І все в нас буде добре. Якщо тут мир буде в душі, то і у нас на всій країні буде мир і добро панувати. Також для дітей підготували низку тематичних конкурсів. Малеча разом із батьками змагалась у зав'язуванні козацького пояса, сортуванні круг для куліша та вікторині на кмітливість. По-перше, це емоції. А емоції – це позитивні емоції, усмішка. Знову ж таки, це завжди прогрес, це завжди позитив, це завжди хороші емоції, це завжди здоров'я, по-перше, і це головне для наших діток. І спілкування. Головне, чого їм не вистачає – це спілкування. Малеча активно долучались до конкурсів. Діти розповідали, які вони справжні козаки. Сильна я була, мудра я. Загалом до заходу долучилось понад 20 дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. На наступну зустріч організатори планують запросити старшокласників та дорослих. Мы столкнулись с такой проблемой, что дети-инвалиды и особенно дети-инвалиды детства старше 18 лет, они приречены сидеть в четырех стенах. Поэтому мы делаем все для того, чтобы вывести их на простор, ознакомить их с родным краем, ознакомить с традициями нашего народа. Співробітники музею вже 2 роки співпрацюють із сім'ями з громадської організації «Усмішка дитини». Вони планують і надалі підтримувати цю традицію. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в одному з миколаївських вишів відбулись кулінарні баталії. Що приготували студенти, знають наші журналісти.
Кулінарні баталії чи гриль-фест в навчальному закладі організували вперше. Змагались команди кафедри готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Самі, все самі. Самі купували, мариновали. Тобто весь технологічний процес іменно приготовлення пищі зробили все вони самі. Участь в баталіях взяли 7 команд. Кожна підготувала свою назву, девіз і головне – меню та страви. Команда «Кулінарна хата» складається з дівчат. Всі вони – студентки першого курсу. Дивували гостей фестивалю стравами з м'яса. На даний момент ми готуємо кебаб і готуємо м'ясо. У нас ще буде риба. Какао. Ну, какао, да, і далі. А ось учасники команди «Філонщики» переконані, що їх шаурма буде найоригінальніша та найсмачніша. У нас все має бути дуже вкусно і все дуже красиво. Будемо удивляти супом і своєю такою інтересною шаурмою. Таку, я думаю, ще не пробували. Там запечені овочі і такої звичайної шаурми не знайдеш. Оцінювати кулінарні вироби студентів запросили професійне журі, до складу якого увійшли ресторатори. Для них справа виявилась не з легких. Нам досталася відповідальна робота, ви знаєте, ми повинні по нескольким номінаціям поставити бали цим блюдам. Це наша основна задача. Мені дуже подобається, все позитивно, посмотрите, які лица, всі улыбаються, по-моєму, праздник удався. Спробувати кулінарні вироби учасників прийшли і студенти. Дуже важко, тому що у нас в універсиаді проходить тільки перший раз. Похоже, в принципі, на брянщину. Дуже круто. Все димить. Ми думали, що говорить університет. Ну, клас, атмосфера крутая, наші виступають. Ми думаємо, ну, реально, можна помечтати, серйозно, круто. Дуже класно, тому що перший раз за всі 4 роки, що я тут учусь, у нас такий масовий фестиваль. Дуже класна ідея, і хотілося б, щоб це стало якоюсь вже сімейною традицією. Кулінарні баталії у форматі гриль-фесту тут планують зробити традиційними. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Монополія по-миколаївськи. Співробітники обласного краєзнавчого музею презентували історичну настільну гру. Відтепер усі охочі містяни зможуть спробувати себе у ролі справжнього миколаївського магната. Дар'ї 13 років. Вона справжній фанат економічних стратегій. Можливість зіграти у суто миколаївську монополію дівчинку зацікавила. Дар'я вже планує, яку тактику використати у першій партії. Я завжди в монополії все скупляю, щоб потім мені платили податки і таким чином виходю на перші позиції. На мою думку, ця гра особлива своїм дизайном. Він неймовірно старинний та особливий. Миколаївський магнат створили співробітники обласного краєзнавчого музею грантовим коштом. Основою гри стали історичні матеріали про дореволюційне місто. Всі об'єкти архітектури, що зазначені на ігровому полі, багато років тому успішно працювали в Миколаєві. З історичної точки зору, в ігрі стара частина нашого міста дореволюційна і в процесі гри люди узнають, який тут був завод, скільки він стоїв і так далі. Кидаємо фішки, йдемо вперед, більше узнаємо. От в цьому, в общем-то, вся прелість. У грі «Миколаївський магнат» є своя валюта – бони. Для того, щоб розпочати шлях миколаївського магната, гравцям достатньо 1500 бон. На це, звісно, не скупиш все місто, але на верф із спортом вистачить. У грі існує два режими – стандартна монополія та квест із завданнями з історії міста. Автори запевняють, гра не має вікових обмежень. Ціль дуже проста – добитися повного розпространення ігри по учрежденням культури, образовательним учрежденням і способствувати повищенню нашої гуманітарної ситуації, культурологічної ситуації в місті на качественно новому рівні. Наразі випущено 200 примірників гри. Більшість з них одразу на презентації подарували миколаївським бібліотекам. Автори проєкту сподіваються, що наша монополія зможе стати своєрідною візитівкою рідного міста. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський спортсмен Дмитро Беднін виборов золоту медаль на Кубку Європи з кікбоксингу у розділі К1. Двобої відбувалися у столиці Чехії – Празі. Про чемпіона та його жагу до перемоги – далі. Дмитро Беднін захопився спортом у 15 років. У кікбоксингу хлопця зацікавило поєднання елементів східних єдиноборств із боксерською технікою. Стало цікаво, спробував, сподобалось.
удари руками, ногами, очень такой разнообразный, красивейший вид спорта. Мне понравилось, и я уже занимаюсь на протяжении 10 лет этим спортом. Мне очень нравится, хочу продолжать и дальше. За 10 років Дмитро взяв участь у низці відомих чемпіонатів. Так, у 2016 році спортсмен виборов Кубок світу із кікбоксингу у ваговій категорії до 75 кілограмів за розділом К1. А серед цьогорічних досягнень – золото з чемпіонату Європи. Провів 5 бойов, 5 поєдинків, всі виграв. Коли флаг піднімаєш, коли ти побідив, і... як вся країна підтримує тебе, команда, як завжди кричать «Україна, Україна», це дуже приємно. Миколаївський чемпіон вдячний своїм тренерам насамперед за підтримку та віру. Останні ж кажуть, про вихованця тільки хороше. Наш чемпіон дуже трудолюбивий, добре тренується, рано приходить, пізно уходить, відрізняється своєобразним характером і також тактико-технічною підготовкою. Тренування відбувається двічі на день. Особлива увага, окрім фізичного навантаження, тактико-технічній підготовці спортсменів. В Николаєві, мені кажуть, найбільше кількість чемпіонів світу, чемпіонів Європи по кікбоксингу взагалі в Україні. Дуже багато відомих спортсменів звідси вийшовших. Не те, що стоїть ли, а мені кажуть, це потрібно робити. І потрібно замітити цей вид спорту і продвигати його. Приєднатися до тренувань з професійними спортсменами можуть усі охочі, незалежно від віку та фізичної підготовки. У нас є така група здоров'я, називається «Спорт для всіх», для всіх желаючих, які можуть абсолютно будь-якого віку, будь-якої фізичної підготовки прийти і потренуватися, і навчитися чогось нового. Наталя Приходько, Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора. Нехай щастить!